Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі відеоогляд ось такого китайського мікрофона з AliExpress, який зі знижкою мені обійшовся в $1.64. А це по теперішньому курсу 67 гривень. Приїхав він до мене в ось такій коробочці. Його можна підключити до будь-якого смартфону по Type-C, а також на сайті є такі ж самі з можливістю підключити до айфона. Ну що ж, давайте відкрию і покажу, що всередині. Є інструкція 6 різними мовами. На жаль, української немає, але якщо чесно, то без неї можна впоратись на інтуїтивному рівні. В комплектацію входить ось такий коротенький шнур для зарядки мікрофонів, під вихід USB та Type-C. Є ще два ось таких додаткових балахончики, які захищають від великого вітру. Це, я так розумію, передавач сигналу, який потрібно вставити в телефон через Type-C вхід. Ще якщо телефон розрядився, то можна за допомогою павербанка через ось цей вихід підзарядити телефон. Захисні плівочки мені теж не потрібні, тому здираю їх. Ще у комплекті є ось такі два бездротові мікрофони, що можуть працювати одночасно. Щоб увімкнути мікрофон, потрібно затиснути кнопку увімкнення на декілька секунд. Ще мікрофони мають ось такий шумозахист. Якщо використовувати мікрофон на вулиці у вітряну погоду, то краще цей шумозахист зняти і одягнути інший. Матеріал усього комплекту – пластик, також пластикова прищепка. Щоб зарядити мікрофон, потрібно просто під'єднати кабель, який виявився трішки пошкодженим у моєму випадку, до мікрофона. Далі приєдную до павербанку і засвічується індикатор червоного кольору. Як тільки мікрофон зарядиться, повинен засвітитися індикатор синього кольору. Я цього не дочекався. Хотів швидше його випробувати. А коли мікрофон працює, то світиться індикатор зеленого кольору. А зараз давайте послухаємо звук з даного мікрофона. Спершу, для порівняння, на відстані 1 метра до телефону, без мікрофона. Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буду вперше готувати тушонку в ось такому автоклаві з нержавіючої сталі. А зараз з тієї ж самої відстані з мікрофоном. Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поділюся з вами найпростішим рецептом паштету зі свинини. Напишіть в коментарях, чи сильно відрізняється звук в приміщенні на відстані 1 метра з мікрофоном і без нього. А зараз давайте вийду на двір, а точніше на город, і послухаємо, як буде звучати цей мікрофон на дворі. Спершу використаю ось таку чорну мочалочку шумозахисту. На дворі великий вітер, зараз відмірюю 20 кроків і подивимося, чи мене буде добре чути чи ні. Ітого метр, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Отже, відстань до камери 20 метрів. А зараз цей шумозахист зніму і приєднаю ось такий балахончик. А зараз поміряємо з цим шумозахистом. Метр. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стою 20 метрів від вас. А приєднував цей мікрофон до телефону Xiaomi Redmi Note 12 Pro. Додаткових програм встановлювати не потрібно. От і все, ви щойно змогли ознайомитись з роботою найдешевшого китайського бездротового мікрофона з AliExpress. Напишіть в коментарях свою думку, чи варто таке за такі гроші купувати, чи ні.
А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!